Нам потрібно, щоб до нас вийшли представники нашої місцевої влади. Ці відео нам надав голова громадської організації «Старокостянтинів Небайдужий» Сергій Худий. За словами активіста, сьогодні о 8:30 ранку під стінами міської ради Старокостянтинова зібрались батьки з дітьми з вимогою відновити навчання у школах. Справа в тому, що в нас вже третій тиждень не навчаються в школах учні. Батьків непокоїться питання, в тому числі питання опалення в школах, тому що не опалюється в школах і в садочках, і через те, якби там немає можливості навчатися. Сергій Худий розповідає, мітингарі 2 години чекали, поки до них вийдуть представники міської влади з поясненнями, чому у школах досі не ввімкнули опалення. Чи люди перекривали дорогу, тому що не виходив ніхто з міської ради, вони вже чекали, померзли всі, і діти змерзли, то вони ходили по пішохідному переході. Батьки були з дітьми, 2 години вони прочекали. Спочатку вийшли директори шкіл, намагалися пояснити ситуацію собі з свого боку. Потім вийшов міський голова, і він вже розповів своє бачення цієї проблеми. Телефоном ми поспілкувалися із міським головою Старокостянтинова Миколою Мельничуком. Він пояснив, чому діти наразі не навчаються, та запевнив, що на даний момент не приймав рішення про переведення школярів на дистанційне навчання. В садочках у нас було тепло і є. Крім деяких сільських, які знаходяться в школі. В школах сільських до сьогоднішнього дня немає, тому що не підписано договір про постачання газ, який знаходиться у нас на «Нафтогаз України». Тобто цю необхідну документацію ми подали давним-давно. Тому ми вимушено прийняли б рішення. Тобто всіх дітей перевели з січня місяця, 1 тиждень забрали, перевели якби канікули на жовтень місяць. Всього-навсього. Інших рішень ми ніяких не приймав. Також чиновник сказав, з наступного тижня у всіх школах увімкнуть опалення. Щоб перенести канікули, ми порадились з директорами шкіл і батьківськими комітетами. Але тепер інше наступає. Тепер ми вічку входимо з 30 числа в червону зону, а там є закони інші. Я ніяких рішень не буду приймати. Хай директори шкіл беруть на себе. Опалення в нас буде. А з понеділка відповідно до закону в червоній зоні. От як воно має бути, 1-4 там повні класи навчаються, садики працюють, а інші дистанційно. Яке рішення приймуть директори шкіл, і батьки хай приймають. Загалом у Старокостянтинівській громаді є 27 шкіл. Катерина Шевчук, Вікторія Мельник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.